спецоперації поліцейські затримали організатора та 8 учасників угрупування, яке займалося виготовленням та збутом наркотичних засобів, а також психотропних речовин на території Черкаської області. Збували товар дрібними партіями наркодилерам, які далі продавали його мешканцям Сміли, Черкас та Черкаської області. Організував бізнес 29-річний житель Сміли. Він здійснював контроль за діяльністю групи, забирав та передавав виготовлений наркотик, отримував гроші за проданий амфетамін. У спільники лідер угруповання залучив ще 8 осіб, між якими були чітко розподілені ролі – координація роботи, організація виробництва та збуту, постачання необхідної сировини. Правоохоронці за силової підтримки поліцейських батальйону поліції особливого призначення та корпусу оперативно-раптової дії провели спецоперацію для ліквідації діяльності цього злочинного угрупування та затримання зловмисників. 7 липня під процесуальним керівництвом прокуратури міста Черкаси в ході санкціонованих обшуків вилучили психотропну речовину амфетамін – 1 кілограм 200 грамів, наркотичний засіб канабіс – 200 грамів, рослини коноплі, обладнання та інгредієнти для виготовлення амфетаміну в особливо великих розмірах, предмети для фасування наркотиків, пристрій для куріння. Також вилучили гроші в сумі 156 тисяч гривень, 2 тисячі доларів, 600 євро, 2 травматичні пістолети з набоями до них, кастет, 16 мобільних телефонів, близько 2 літрів спирту. Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 4 членам злочинного угруповання оголошено про підозру за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів». Днями фігурантам обиратимуть запобіжний захід. Після завершення слідчо-оперативних заходів буде надано правову оцінку діям інших учасників угруповання та вручена їм підозра. За виготовлення та збут наркотиків підозрюваним може загрожувати до 10 років ув'язнення.